Вітаю! Час новин на АТР. Сьогодні 3 травня, вівторок. Це 796-й день анексії Криму. А в Криму російська адміністрація проводить провладне кримсько-татарське свято «Весни Хидерлез». Захід стартував о 10-й годині ранку на трасі Сімферополь-Бахчисарай. Представники меджлісу кримсько-татарського народу заявили, що відмовляються брати участь у святкуванні Хидерлезу і закликають співвітчизників відмовитися від свят, організованих окупаційною владою Криму. Напередодні свята в соціальних мережах опублікували документ, згідно з яким російська влада Криму зобов'язала забезпечити явку на Хидерлез бюджетників і школярів, але оголошений план не виконали. Весна в Крыму – это особая весна. Она отличается от обычной весны природы, весны времени обновления. У нас весна – это обновление, в первую очередь, нравственное, духовное, материальное. Крым живет в преддверии хороших событий. Мы вернулись на родину, и именно с Россией мы связываем самые лучшие и самые светлые ожидания. Saygılı ve kıymetli vatandaşlar ve misafirler, закон позволяет нам отмечать все наши национальные праздники, и в том числе вот этот праздник, праздник весны, праздник плодородия. Этим законом глава Республики Крым Сергей Валерьевич Аксенов второй раз принимает решение и объявляет это всекрымским праздником. У девочек закреплено на шпилечках. Так, подходите. О. А вот, давай мне. Опа. Нормально? И хочу вам подарить песню. Но вы... От героев былых времен не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей и травой. Только гордая смелость их поселилась в сердцах живых. Это те, кто в штыки поднимался как один, те, кто брал Берлин. Дорогие товарищи, братья и сестры, я с великой радостью и искренностью, как русский актер, говорю вам, соотечественники, поздравляю вас с праздником, вашим родным, красивым праздником, и надеюсь, что вы поддержите и нас в нашем сегодня походе к вам, православных людей, которые приехали в светлый праздник Пасхи поздравить вас. И так же, как православные друг друга и братья и сестры, поддержите нас. Христос воскресе! С праздником вас, дорогие братья и сестры! С праздником! Çok sağ olun, bayramlar hepimizге hayırlı olsun. 3 травня 2 роки тому кримські татари поїхали на допомогу своєму лідеру Мустафі Джемілєву. Тоді йому на 5 років заборонили в'їзд в Росію і не пускали до Криму. Багато з тих, хто тоді поїхав зустрічати його на Каланчах, стали фігурантами так званої справи 3 травня. Сотні людей штрафували, 2 були засуджені умовно. Потім з'явилася справа 26 лютого, масові обшуки, зникнення людей, арешти мусульман і заборона меджлісу. Але справа 3 травня була першою в ланцюзі репресій проти кримських татар на півострові. Напередодні 3 травня 2014 року кримські татари готувалися відсвяткувати Хидерлез. Тоді здавалося, що це допоможе людям вийти з шоку, викликаного окупацією півострова. У Бахчисарайському районі йшла підготовка. Ставили сцену, розбивали торгівельні намети.
К нам должны были съехаться около 300 борцов со всех регионов. Традиционно у нас у крымстатар, значит, пельванам, борцам вручались, бараны должны были выручиться. Хидерлеза не буде. Таке рішення з'явилося ввечері 2 травня на екстреному засіданні Меджлісу. Мустафі Джемілєву на 5 років заборонили в'їжджати на батьківщину. Він летів через Москву в Крим і звідти його повернули до Києва. Те изменения, которые случились в Крыму, они случились помимо нашей воли. Но теперь, оказывается, помимо нашей воли жить на родине, нас не будут пускать на родину. И несмотря на то, что мы провели огромную подготовительную работу, потрачены ресурсы, люди готовились, коллективы, дети, районы, и тем не менее по подавляющему такому обращению, количеству обращений крымстатар, мы приняли решение отменить проведение 3 мая Хидерлеза. Мы даем оценку действиям официальных властей Российской Федерации по запрету въезда Мустафы Джемилева как антигуманному действию. Замість свята – шлях на Армянськ. Зустрічати національного лідера 3 травня на адміністративному кордоні в районі Чонгара зібралися тисячі кримських татар. Їх зустріли силовики на БТРах. Людей через кордон не пустили. Работники пусть пропускают. Они пусть работают, да. Мустафа Джемілєв без проблем пройшов українську частину пункту пропуску, але на російському його не пустили. Силовики намагалися зупинити кримських татар, які поспішають на зустріч зі своїм лідером в буферну зону. Зазвучали автоматні черги в повітря. Незважаючи на це, людям вдалося прорвати оточення і зустрітися зі своїм лідером в буферній зоні. Сегодня была проведена довольно серьезная акция, направленная против хамства оккупационных властей, которые решили, что кого-то из коренных народов и коренного народа могут они выставлять за двери Крыма, а кому-то разрешать. Это вопиющее беззаконие, не входящее ни в какие нормы. У цей час сотні кримських татар по всьому Криму виходять блокувати дороги. Люди ходять по пішохідних перехідах, тримаючи в руках національні прапори. Над ними на гранично низькій висоті пролітають військові літаки. Люди сподіваються вплинути на російську владу. Как это так? Не пускать Мустафу Джемилева на свою родину? Он наш отец. Как это так? Мы ее оставим где-то? Нет, никогда такого не может быть. По дорозі назад колони кримських татар вже зустрічали укріплені позиції російських силовиків. Пропускати Джемілєва вони не збиралися за всяку ціну. Щоб не допустити кровопроліття, Мустафа Джемілєв вирішив повернутися до Києва. Але прощати людей російська влада не стала. По всьому Криму пройшли суди, оштрафували понад 100 осіб за порушення адміністративного кодексу. Доказом їх провини служили відеозаписи, на яких не завжди можна було впізнати обвинувачених. Про це тоді заявляв адвокат та член Меджлісу Тейфу Гафаров. Той самий, хто зараз один з перших підтримав заборону представницького органу свого народу. Как таковых четких видео, доказательств о том, что человек именно находится в движении, именно нарушает указанные статьи Кодекса административного правонарушения, нету. И, в принципе, учитывая это, мы считаем, что отсутствует достаточно доказательств, и, по моему мнению, производство по данным делам должно быть закрыто. Через півроку почалися затримання. Так, в жовтні були затримані Муса Ал-Керімов, Рустам Абдурахманов, Таїр Смідляєв, а потім Едем Османов. Для Едема Османова прокурор просив 2 роки. Суд дав рік умовно. 2 роки умовно отримав Таїр Смідляєв. Зараз, згадуючи про ті події, Таїр ні про що не шкодує. В этой жизни жалеть ничего не надо и не должно быть. Если оно все идет в русло направлено для нашего народа, для дальнейшей жизни здесь, для наших детей в Крыму, здесь жалеть ничего не надо. Я, допустим, если бы предложили бы опять, сказали бы, вот поедешь туда навстречу, я бы поехал бы. Разговор нет, я бы поехал бы, потому что Мустафа Джемилев – это наш лидер. Как не поехать навстречу к нему? Это каждый должен сделать, крымский татарин. Поступить так.
Справа 3 травня стала першим в низці репресій проти кримсько-татарського народу. Наступними, кому заборонили в'їзд до Криму, стали Рифат Чубаров, його радник Ісмет Юксель та активіст Сенавер Кадиров. У Меджлісу було відібрано все майно, заборонені незалежні кримсько-татарські ЗМІ, в тому числі телеканал АТР. Потім почалися переслідування учасників мітингу 26 лютого. Ахтему Чийгозу за участь в акції, яка пройшла ще до того, як Росія офіційно визнала Крим своїм, загрожує величезний термін. По Криму пройшли масові обшуки в будинках кримських татар та арешти мусульман. Зараз в російських в'язницях, за даними Рифата Чубарова, знаходиться 14 осіб. Екстремістською організацією був визнан Меджліс. Його діяльність в Криму під забороною, а всі його члени, а це тисячі людей, потенційні екстремісти, проти яких в будь-який момент можуть початися кримінальні переслідування. Роман Спірідонов, Заман, АТР. Кримсько-татарський ресурсний центр нарахував понад 60 правопорушень в Криму лише за квітень. Серед головних правопорушень – судова заборона Меджлісу кримсько-татарського народу, затримання і допити кримських журналістів Миколи Семени і Заїра Акадирова, масові затримання кримських татар 1 квітня в селі Первомайське під Сімферополем, облава в мечеті в Севастополі, де у всіх присутніх оглянули телефони і змусили пред'явити паспорти, рейди з затриманнями на ринках, продовження арешту заступнику голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтему Чийгозу і пред'явлення йому нового обвинувачення в організації масових заворушень, а також продовження терміну утримання під вартою фігурантам сутички 26 лютого Мустафі Дагерманджі і Алі Асанову. У Криму волонтери завітали до родин Асанова і Аметова. Днями допомогу цим сім'ям привезли активісти з Севастополя Тетяна і Олег Москаленки. Але Тетяна пояснила, що вони далеко не єдині, хто допомагає сім'ям Алі Асанова, який зараз перебуває в СІЗО Сімферополя, і загиблого в березні 2014 року Ришата Аметова. За її словами, в Севастополі, Феодосії, Сімферополі, Керчі є люди, які постійно допомагають Ельнарі Асановій і Зарині Аметовій, які зараз змушені самі виховувати дітей. Сьогодні мусульмани святкуватимуть ніч Мірадж. У цю ніч, за переказами, великий пророк Мухаммад здійснив подорож з мечеті Аль-Харам у Мекці у Єрусалім, в мечеть Аль-Акса. Мухаммад увійшов до храму, де на нього чекали інші пророки – Авраам, Ісус Христос, Моїсей і батько людства – Адам. Ніч Мірадж мусульмани проводять, читаючи Коран, моляться і переказують розповідь про чудесне вознесіння пророка. В день свята всі відвідують мечеть, щоб зробити спільну молитву і вислухати проповідь імама, присвячену цій події. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся о 19:30. Будьте з нами. До побачення.